Командир Галицької армії один посеред хащів, позаду нього військове поховання, погляд опущений. Це символ відсутності підтримки, каже один із героїв ролику Леонід Гуменний. У нас на теренах було завжди, кому захищати цю країну. Завжди було. Але завжди знаходились люди, яким яка різниця. До командира один за одним підходять учасники АТО ООС, кладуть руку на плече. У цьому жесті теж закладений символізм, розповідає Олександр Мончак. З'являємося ми, як через там кілька поколінь, фактично вояки, які знову ж таки борються за Україну і знову ж проти того самого ворога, якого вони тоді не знищили. Олександр – учасник АТО. У травні 2014-го чоловік пішов воювати на Схід добровольцем. Каже, ідея ролику виникла спонтанно, не було жодного сценарію. Ми просто якось так спонтанно, давайте покажемо ось це місце, що воно просто таке, яке воно є, що нічого немає по факту, що тут десятки, ну, можливо, там кілька тисяч осіб лежать, а про них навіть сліду немає. Ролик військові разом з Центром історії Вінниці відзняли як промо для проекту, який подали до Міністерства ветеранів. У ньому на місці військового поховання галицьких вояків 1919-1920 років пропонують облаштувати меморіальний комплекс та паркову зону, каже автор проекту Андрій Сайкович. Меморіальний знак, відбита зона, де саме йдуть поховання, і паркова зона загалом так. Нічого такого епопезного, такого надзвичайного там не буде будуватись. Військове кладовище розташоване біля та на частині території 45-го заводу. Минулоріч у вересні спеціалісти меморіально-пошукового центру «Доля» тут розкопали одиночні та групові поховання бійців Галицької армії. Особистих речей чи документів не було, бо ховали солдатів або голими, або у спідній білизні. Так вимагали санітарні норми, розповідає історик Олександр Федоришин. Госпітальний цвинтар, віднайдений минулого року на Стрілецькій, потенційно може бути одним із найбільших поховань, масових поховань вояків Галицької армії і армії Української Народної Республіки на території України. Ми не можемо говорити про якусь точну кількість, тому що метою минулорічних пошукових досліджень було, власне, з'ясувати наявність самого цвинтаря і спробувати зловити його межі. Тепер постає питання щодо створення меморіального комплексу, додає Федоришин. Проект у міністерстві мають розглянути протягом місяця. На його реалізацію потрібно близько 700 тисяч гривень, каже Андрій Сайкович. В проєкті передбачається основне фінансування від Міністерства ветеранів і співфінансування з Вінницькою міською радою. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.